Благодійний фонд об'єднання світових культур та український бренд молочних продуктів «Мімімілк» в рамках спільного благодійного проєкту «Діти війни» в парку культури та відпочинку «Пуща Водиця», що в місті Києві, провели благодійний соціально-реабілітаційний захід для дітей. Розважальний захід відвідали близько 60 дітей з Пущі Водиці в місто Київ та села Горенка Бучанського району Київської області, які в перші дні повномасштабного вторгнення пережили жахи війни. Діти гралися з аніматорами, взяли участь у ігровій естафеті, співали пісні та отримали подарунки. Школярикам подарували новенькі ранці, канцелярію та солодощі, а дошкільнятам – настільні ігри, розмальовки і цукерки. Кожна родина отримала набір смачної і корисної молочної продукції «Мімімілк», а саме – молоко, йогурти, кефір та кисломолочний сир. Щиро дякуємо команді «Мімімілк» за долучення до благодійної справи та допомогу дітям України. Попереду багато різноманітних заходів, і кожен, хто полюбляє молочко, може допомогти діткам разом з нами. Адже частина коштів з продажу молока «Мімімілк» перераховується до благодійного фонду об'єднання світових культур. Разом до перемоги!